Місцеві жителі Білківської ОТГ також допомагають. Розбивають та розрівнюють шар буту для якнайшвидшого завершення робіт. Адже саме тут, у присілку Андратівська гора на вулиці Космонавтів, оселилося бездоріжжя зі стажем. Так що дорогу розуміло, якраз ремонтуємо. Дорога була взагалі ужасна, що не можна було взагалі не доїхати нічим. Людям товар привозять, тут розгружають. Не можемо ніяк доїхати. Там люди живуть, там ще є около 100 номерів. Якщо давно треба було такі робити ремонти, то треба було звертатися Іршава, Іршава, Ужгород. А тепер у нас цим проще, тому що звернення. Як бачите, депутат є ми з людьми, ми ж люди, працює. Звернулися в нашу територіальну громаду, Білківську сільську раду, староста, депутати. Реакція була миттєва, бо в нас був буревій і грози прийшли, змило дорогу. На асфальтне покриття не було й натяку майже три десятки років. Спонукав до вирішення проблеми паводок, який перетворив шлях на річку. Під лежачий камінь вода не тече. У цьому переконаний староста села Мстичево Михайло Стадник. Тож місцеві жителі активно займаються ремонтом шляху протяжністю близько 300 метрів. Відновлення дороги на вулиці Космонавтів планують завершити за тиждень-два. Фінансування здійснила нам Білківська сільська рада, тобто громада, Білківська громада, здійснила фінансування. Профінансувала роботу трактора, що зробив планіровку тут, профінансувала вивіз буту і профінансувала роботу погрузчика. Люди скинулися своїми грошима, теж будуть робити далі роботу. Просто на все коштів не вистачає в сільської ради. Від паводків постраждав не один присілок Білківської ОТГ. Зокрема, Андратівська гора, Бокочовиця, Загірка та Левош, у якому місцеві жителі втратили врожай. Сильно в мене понесло цибулюня, понесло пасулюня, понесло це все змило. У мене ріка текла по огородові. Ходила перше туди никати, там вулі, погнило все. Десь не десь є мало, по одна булька, а то все погнить, все погнило в нього. Була ріка, текло все, потік повливав, вулиця була затоплена, городи потопило. Вирішувати питання треба з коренню проблеми, тож у присілках Андратівська гора та Левош зробили водовідведення, розчистили канали, адже останні зливи наробили біди для місцевих дворогосподарств. Зробили ми ту канаву, щоб могли ми відвести воду, тому що вода вся йде на дорогу зараз. Зробили ми таку канаву, щоб вода з гори стікала і прямо вниз туди. Сільська рада нам зробила, оплатила послуги підприємця, який своїм поручником розчистив оцей канал весь, зробив планіровку оцієї дороги, що веде до полів селян. І після того селяни скинулися на те, щоб він завіз їм цю дорогу гравієм. Згодом планують розчистити канали і в інших присілках Білківської ОТГ.